Часы пустить. Пара большая. Поехали. Всім привіт та слава Україні! Я Дмитро Антонов і ви на моєму авіаційному каналі. У коментарях ви мене запитуєте про різні сторони нашої льотної роботи. Хочу дати деякі відповіді. Наприклад, Анатолій Д. і Ром Макс питають, чому на прогріві двигунів так трясе літак? Реактивний струмінь від двигунів, потрапляючи на планер літака, створює таку вібрацію. Така особливість конструкції, так що це не дуже нам заважає. Алекс IV запитує, як працює авіагоризонт. Авіагоризонт для індикації та визначення нахилів крену та тангажу літака. Він дозволяє виявити реальний кут нахилу літака щодо вертикальної площини. За принципом індикації, зміни кутів нахилу літального судна розрізняються два типи. А саме вид на літак з землі та вид літака на землю, з літака на землю. Пряма система індикації більш поширена система, в основі якої орієнтація літака задається фоновим зображенням. Воно повертається по крену і по тангажу машини. Дане фонове зображення є лінією на межі блакитного і коричневого кольору. Раніше використовувався чорний і сірий колір. Сама лінія виступає як штучний горизонт. Зворотня індикація авіагоризонту відображає кут крену і тангажу таким чином, ніби літак спостерігається з землі. Шкала та рухомий екран приладу мають можливість пересуватись вниз або вгору. Нахил апарату визначається шкалою, яка нанесена по колу самого корпусу авіагоризонту щодо силуету літака. Ось на відео авіагоризонт Ан-124-100. Тут індикація зворотня. І приклад зворотньої та прямої індикації можете подивитись. Ось на двох тут малюнках кут крену однаковий. Як я казав, у нас на літаку прийнята зворотня індикація. На західних літаках пряма. Суперечки точаться досі. Що краще? Моя думка, краще те, до чого звик. І найголовніше, що звикнути можна до всього. Ще запитують, як і навіщо ми виконували випробувальні польоти у Криму. Зараз розповім все. Це було у жовтні 2004 року. Державне підприємство «Антонов» закінчило модернізацію літака Ан-124-0106, це 82208. Тепер він став Ан-124-100М. Зменшено кількість членів екіпажу, мінус інженер та радист. Новий навігаційний комплекс, створений на ЗАД «Котлін-Новатор» Пітер, розумом наших працівників. Практично наші працівники навчили навігації конструкторів Пітера. І ще літак отримав систему раннього попередження про наближення Землі СРППЗ-2000, розробленої Укрніра міста Київ. Саме цю систему ми випробували у Криму. Кримські гори Роман Кош та Карадах виявились ідеалом для цих випробувань. Профіль гір був зразком і такий пологий, з метою оцінки правильності спрацювання системи у різних ситуаціях. Чому? Від берегової черти до вершини Роман Кош 8,5 кілометрів і плавне зростання рельєфу від 0 до 1500 метрів – це дуже-дуже зручно. Завдання виглядало так. Потрібно було виконати близько 10 заходів із моря на гору Роман Кош на гранично малих висотах. Потім необхідно було виконати проходи, прольоти вздовж берегової черти межі від Гурзуфа до Ялти.
І так само біля гори Карадах. Літали низько, бачили обличчя відпочиваючих. Після наших польотів у місцевій пресі з'явилась стаття, що аварійний гігантський літак багаторазово намагався зайти на посадку, йому це не вдалося, потім він розвернувся і втік за обрій і впав у море. Ну, так вони оцінили наш літак. Скоро Крим стрімко повернеться до рідної гавані, впевнений. Будемо продовжувати там випробування на новій техніці. А тепер політаємо. Подивимось зліт. Дуже стрімкий. Такий же стрімкий, як і повернення Криму буде. Це зліт на злітній тязі, дуже швидкий. Час розбігу 30 секунд. Дистанція розбігу десь 950 метрів. Пілотує Олексій. Так що дивимось. Авиазон. Право проверено. Проверено все. Осуществление ОС. Включено. Закрылка прикрылки. 3017. 3017. Кашаева. Взлет. Взлет. Режим взлет запрещен. Проверяем на втором. Норма. Обогрев ПВД-У2. Прицел. Фары. Посещено руление. Подтверждаю. Аварийный предупреждающий табло. Не горят. Не горят что? Справа не горят. Не горят слева. Двигатели. 35 секунд. Берем тормоза, докладываем готовность. Да. Antonov 334 Foxtrot, runway 27, ready for departure. Antonov 334 Foxtrot, wind variable between 230 and Держи. 20 degrees 12 knots, runway 27, clear for takeoff. Clear for takeoff, runway 27, Antonov 334 Foxtrot. 15 секунд. Разрешен. Часы пустить. Фары большой. Поехали. Расторможены. Прогреты. Режим 120 установить. Устанавливаем. Режим номинал параметры в норме. Растет скорость. Режим взлетный 120 параметры в норме. 100 полсотни контрольная. Норма. 170. 190. 210. Рубеж. Взлет продолжаем. Подъем. 200 полсотни, отрыв 10 метров. Шасси брать. Шасси убирать. Устанавливаю режим на... Безопасная скорость. Полсотни 290. Copper 4072, wind variable between 120, 270. 330 degrees, 11 knots, runway 27, clear to Шасси land. выбраны слоги закрыты. Трансшасси. Да, нейтрально. Фары убрал рулежный. А смотрите, нам всего Вправо лишь 5 20 градусов, 200 метров, 270. Вправо 5. Хорошо. Друзья. Antonov 333 Foxtrot Airborne. Antonov 334 Foxtrot, roger. Report flight level 100. Please report flight level 100. Antonov 334. Браво. Дополнительно нас убрал. И на этой же скорости держишь. Będzie przyjęła służba TC zakończona. Łączność Kraków, informacja 119.950. 119.950. Bye-bye. Antonov 334 Foxtrot Tower, climb flight level 140, direct Lenov. Flight level 140, direct to Lenov. Влево пошли. Не стесняйся, не стесняйся. Хорошо. На Ленов. 210 скорость. Да. Можно навигацию нажать. Навигация. Ну, держим так. Закрылки убираю. Вывод. ВС этого грамоте. Хорошо, пока уборка идет.
Право 5. Делаем. Хорошо, подключаю автопилот. Навигация. Скорость. Управление ВС Роботехнат. Хорошо. Читаем карту. Пары. Давай. Нейтрально и выключил. Переключатель МГ. ПМГ. Закрылки, прикрылки. Убрано. КВ. Причина перепада расстановка. Transport 4072. Хорошо, перестроились. Next Ближе. Romeo, expect following car. Alpha Bravo, expect Romeo 2, what's the following? Scan Force 4072. Tower, Sierra Papa, Sierra Zulu Papa, Одинокая тучка. Подходим к высоте. Sierra Papa, Sierra Zulu Papa, je suis déjà... Да, 6500. Хорошо. Высота перехода. Читаем карту. Высота МГ. Штурман Пустомера. 10-13, 760, 6500 время. Право 10-13, 6600. След 10-13, 6800, набираем 140. И 4-0. Слава Збройним силам України, слава Україні і смерть клятущим ворогам. А ви підписуйтесь на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарі і не перемикаємось, бо обов'язково далі буде. До побачення!